До нас сьогодні завітала організатор регіональної акції «Бібліотечні сутінки» Галина Войцеховська. Вітаємо вас! Доброго ранку! Поділіться ж з нами, що ж це за такі бібліотечні сутінки, тому що ніч у музеї ми знаємо, а ось сутінки у бібліотеці – це вже щось новеньке. Ну, взагалі, насправді, це не зовсім новеньке. Вже шостий рік поспіль проходять бібліотечні сутінки. І це не просто акція, а вона регіональна акція, підтримана також бібліотеками в нашому регіоні в області. Тобто в один день в бібліотеках області проходять різноманітні заходи. Чимало заходів ви підготували, гортаючи афішу, я дійсно здивувалась, тому що справді зараз уже у сучасний час розповідають нам про те, що бібліотека відкрита для користувачів, там можна не тільки читати, а й пізнавати щось нове, займатися якоюсь активною творчою роботою, науковою роботою. Але тут ви дійсно поєднали і науку, і техніку, і культуру, і творчість, абсолютно усе. І ось особисто мене зачепив вечір джазу. Так, розпочинаються бібліотечні сутінки о 17:00, і саме з один із початкових наших заходів – це вечір джазу. Крім історії джазового танцю, як історичного екскурсу в минуле, так і сьогодення, наші гості матимуть змогу навчитися деяким елементам самим, бо буде майстер-клас, побачити виступи, музичну композицію, танцювальну композицію у виконанні студентів нашої Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв і дізнатися багато нового. Нічого собі! Зараз у нас на столі у цьому в студії є ось така імпровізована гітара. Я думаю, що вона допоможе нам під час вечору джазу. Так, дринь, і я вже музикант. Є ось такі чудові окуляри, які одягаєш і дійсно відчуваєш себе наймоднішим, найстрілішим. Але головне, що всі ці елементи створені за допомогою 3D-технологій, якими ви будете навчати користувачів, які завітають до вашої бібліотеки. Поділіться з нами цим майстер-класом. Так. У 17:30 ми запрошуємо на такий майстер-клас познайомитись з можливостями 3D-ручки. Ось така ручка, так? Звичайно, всі бажаючі матимуть змогу от з таких, так, спеціально таких пластика, створити свою власну модель. І потім отримати її на згадку про нашу регіональну акцію. Ми запрошуємо усіх. Ну, можливо, найбільше воно буде зацікаве дітей та молодь. Ой, не знаю, як дітей, мені також вже цікаво. Приходьте, приходьте. Так, як наша акція буде з 5 до 8:30, тобто буде в час кожному підійти, спробувати свої можливості, створити квітку, чи створити метелика, чи навіть ейфелеву вежу, і потім це у вас буде дуже гарний сувенір. Тобто буде координатор, який буде навчати, так, як користуватися, ще й потім сувенірчик можна буде забрати собі додому і сказати, гляньте, я вмію займатися 3D-технологіями. Бібліотечний диліжанс, що ж це за ноу-хау таке? Така назва, так? Надіємося, що приверне увагу. Буде, звичайно, виставка книжок, але головне – це буде виставка і речей. Буде розповідь про подорожуючі в різних часів, про кумедні випадки з ними, курйозні випадки. Буде веселий, щасливий саквояж, де можна буде перевірити свою удачу. Можна буде помацати, потрогати старовинні речі, чемодани, саквояжі, редикюлі. Тобто буде дуже цікаво все, що стосується подорожей. Не припиняю вас питати, так, тому що також цього дня всі будуть святкувати День вишиванки. І ви також не оминули цю подію, також для неї виділили окрему частину так, програми. Так, навіть можна сказати, що деякі заходи в нас присвячені цій тематиці. Ну, головне, це етноекспозиція «Вишиванка. Код твоєго краю». Цей захід проводиться спільно з етнографічним відділом краєзнавчого нашого музею, а також деякими нашими жителями міста Миколаєва, творчими людями, які будуть представляти і свої колекції вишиванок. Ну, а також, що особливо цікаво, будуть представлені речі з музею, деякі елементи костюму, які притаманні саме Миколаївському регіону. Будуть представлені фотографії миколаївців, старовинні фотографії миколаївців в вишиванках із колекції Марцинковського Ігоря Богдановича, голови нашого миколаївського осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта». Також будуть представлені речі родини Чмільових. Мені здається, дізнатися, як
ходили вдягнені миколаївці, і які були вишиванки, це буде дуже цікаво. А ось що? Продовжує українську тематику, також у нас така лабораторія творчості, можна так сказати. Дуже багато буде в нас проходити майстер-класів. І якщо ви такий креативний, якщо ви все ж таки хочете дізнатися про українські традиції, але свого часу і сучасне дізнатися, можливо, буде цікаво, там, патріотичний боді-арт. Нічого чи, собі. Чи створити квітку мак, так, в техніці цумамі канзаші із стрічок. Можливо, вас зацікаве така в нас перекарська майстерня, де матимете змогу створити сучасну зачіску і таку косу. Тобто навіть стилістів будете так, готувати. Так, так. Вже чимало всього підготували на будь-який смак, але не забуваємо, що це сутінки у бібліотеці. Хочеться дізнатися для справжніх поціновувачів ваших раритетних видань, вашої гордості, чи буде у них змога познайомитися з ними? Так, дійсно, у нас буде виставка «Шедеври поліграфічного мистецтва». Саме так, для колекціонерів, бібліофілів, таких, я думаю, що для них це буде дійсно подарунок. Будуть представлені видання з дуже гарними обкладинками. З обкладинками, де використовано там бронза, де є якісь тиснення, шкіра і так далі. Дуже вони рідкісні, коштовні. Це і зроблені вони в техніці, наприклад, самому обкладинка 18 століття, або французька чи італійський папір і так далі. Буде представлений, наприклад, кобзаль, який створений і написаний до 200-річчя створене видання Шевченка, але що цікаво, що він написаний мовою 1928 року, і вона найбільш наближена до мови саме Шевченка Тараса Григоровича, як вважається, якого він говорив, і так далі. Будуть такі видання, які безумовно зацікавлять і вразять. Я думаю, що вони вразять не тільки тих людей, які цим займаються, які цікавляться раритетними виданнями, вони цікаві для будь-якого миколаївця. Наприклад, про ось такі коштовні та раритетні видання, такі як у коштовних перепльотах, у бронзі, у шкірі. Я читала тільки у школі та в університеті. І ось доторкнутися до цього, до історії, побачити, як це дійсно було, це дорогого варте. Так. Нічого не забули по програмі? Чи, можливо, ще щось підготували, якийсь дуже козир? Дуже багато буде, дуже багато цікавого буде. Звичайно, я все вам не розкажу. Скажу ще, що цікаво, будуть працювати різноманітні зони, так? Майстер-класи всі безкоштовні. Цей майстер-клас для дітей паперова веселка, так? Створення квітів, техніка орігамі. Це можна буде створити власний блокнот і дізнатися про брошурування книжок. Така книжкова майстерня. Ще й на редактора будете навчати. Так, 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 так. Звичайно, будемо екскурсії по бібліотеці. Ми не можемо оминути наших такої можливості, такої нагоди не запросити всіх відвідувачів завітати до свята святих, до нашого книгосховища. Також буде майстер-клас від художника-ілюстратора. Малюємо героїв книжок. Тобто, такий майстер-клас. Всі майстер-класи безкоштовні. Вхід вільний. А я знаю, що також можна буде стати користувачем бібліотеки абсолютно безкоштовно, якщо завітаєш і оформиш квиточок саме цього дня. Обов'язково, в нас це завжди. Крім того, можна буде скористуватися і взяти книжку на пам'ять. У нас є така акція «Буккросинг», ви знаєте, так? Можливість просто взяти на згадку книжку. Тобто, бібліотека відкрита. Відкрита для всіх. Я назвала, завершиться вечір також такою заходом розваги по-українськи. Дуже багато буде можливості виграти цікаві призи. Відповісти ще на вікторини, призи будете давати. Конкурси, танці, пісні. Дякуємо, нам підтримують ці наші розваги артисти Миколаївського палацу, міського палацу культури «Корабельний». А також до нас завітають гості з вихованці Миколаївської обласної козацької школи бойового звичаю «Спас». Вони покажуть, як володіють зброєю. Буде майстер-клас для охочих також. Дуже буде багато цікавого. Що ж, друзі, я пропоную не пропускати таку подію. Нагадуємо дату і з котрої до котрої годинки. Шановні миколаївці і гості міста, 17 травня з 17:00 завітайте до бібліотеки Гмирьова.
ви побачите безліч цікавого, впевнені, що зацікаве і малечу, і дорослих, і молодь. Ми чекаємо усіх 17.00 і до 20.30. Що ж, друзі, 17 числа о 17 годині завітайте до бібліотеки на бібліотечні сутінки і дійсно корисно, гарно зможете провести цей час.